Розпочалася гра чемпіонату України серед команд вищої ліги 2007 року народження. Зустрічаються команди Юніс Чернігів, Дінас Вишгород. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Юніс Чернігів. Перший номер – Черненко Микола. Четвертий номер – Саїд Мирослав. Третій номер – Хоменко Володимир. Шостий номер – Школін Арсеній. 26 номер – Юрченко Назар. 13 номер – Лобас Денис. 17 номер – Горбик Даніїл. 8 номер – Духно Назарій. 15 номер – Хамко Денис. 21 номер – Кулик Дмитро. 5 номер – Дорош Нікіта. Тренерський склад – Денисенко Сергій та Ворона. Ворона Валерій. Склад команди Дінас Вишгород. Перший номер Лісовой Іван. 15 номер Братиця Єгор. Другий номер Аксьон Дмитро. 77 номер Крес Кирил. 17 номер Віленко Матвій. 24 номер Тинда Максим. 21 номер Карацюба Іван. 4 номер Ручко Ілля. 10 номер Ахтирьов Артем. 20 номер Латута Михайло. 14 номер Звягінцев Володимир. Тренер команди Гончаров Олександр. Гру обслуговують головний арбітр Коновалов Микита Київ, асистент, перший асистент арбітра Андрушок Андрій Чернігів, другий асистент арбітра Вовкотон Андрій Чернігівська область, спостерігач арбітражу Заяць Олексій Чернігів. Спокойно, своему вводим ложку.
Молодец. Еще. Ну, Рыбка, пошел. Ну, давай, давай, что ты можешь. Давай. Thank you.
Bye.
сиди. Заміна в команді «Юніст». Замість гравця під номером 15 Хамко Денис, на поле вийшов гравець під номером 10 Сорока Богдан. 13-й Лобос Денис. Замість гравця під номером 13 Лобос Денис, на поле вийшов гравець під номером 10 Сорока Богдан. Yeah!
Давай, ну давай.
Еще без шапки.
М'яч ворота команди «Дінас» забив гравець під номером 3 Хоменко Володимир. Рахунок гри 1-0 на користь команди «Юність». Заміна в команді «Дінас». На поле вийшов гравець під номером 6 Лужецький Юрій. Заміна в команді «Дінас». На поле вийшов гравець під номером 70 Берецький Даниїл.
команді «Динас» на поле вийшов гравець під номером 88 Смелянський Михайло. Заміна в команді «Динас». На поле вийшов гравець під номером 11 Довгань Лука. Заміна в команді «Юність». На поле вийшов гравець під номером 7 Олексенко Андрій. Давай, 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 давай
Заміна в команді «Юність». На поле вийшов гравець під номером 2 Малюк Семен. Ну, на ногу!
Заміна в команді «Юніт». На поле вийшов гравець під номером 37 Бабаєв Ібрагім. Yeah!
Thank you.